Наталія сьогодні прийшла вакцинуватись коронаваком вдруге. Каже, хоче отримати і третє щеплення проти коронавірусної інфекції. Планую захищатися від хвороби. Вдруге вакцинується сьогодні і Володимир. Сьогодні друга доза у вас. Дані в лікаря. Можете завтрашнього дня отримати сертифікат про вакцинацію. Рекомендації такі самі. Сьогодні ліки приймаєте свої за розкладом, нічого не відміняєте. Через 6 місяців прийде ще і за третьою, розповідає Володимир. Обов'язково, щоб жити трошки ще. Лікарка Олена Старовіна, яка в центрі вакцинації оглядає пацієнтів перед щепленням, розповіла, в день отримати третю бустерну вакцину проти COVID-19 приходить до 20 осіб. Приходять, вже люди більш-менш знають про те, що вже можна дозволено з 18 років бустерна доза. Потрошки приходять, їх ще мало, але вже трошки є. За словами лікарки, перед третім щепленням додаткові аналізи здавати не обов'язково. Зазвичай ті, що приходять на третю дозу, то вони йдуть сюди після консультації з сімейним лікарем своїм. Взагалі, таких прям специфічних ніяких аналізів здавати не потрібно. Головне, щоб було нормальне самопочуття і, відповідно, нормально перенесені попередні дві. Від 6 до 9 місяців після другої дози – такий рекомендований період введення третьої бустерної дози вакцини, яка підсилює імунітет, який з часом має властивість згасати, говорить головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Світлана Лукаш. Та розповіла, чим відрізняється бустерна доза від додаткової третьої дози. Третя доза, додаткова доза, вводиться певним категоріям населення, які мають ослаблений імунітет і немає гарантії, що імунітет сформується після введення другої дози. Тому таким категоріям передбачено введення третьої дози через 28 днів після отримання другої дози. Бустерна доза розрахована на те, що з часом фізіологічний імунітет проти COVID-19 знижується, і їх рекомендований термін введення від 6 місяців до 9 місяців. Також, за словами Світлани Лукаш, бустерна доза, на відміну від додаткової третьої дози, продовжує дію COVID-сертифікату на 270 днів. Бустерною дозою зараз активно щеплюється категорія – це медичні працівники, тому що вони були найперші, хто почав отримувати щеплення проти COVID-19, тому вони підходять під категорію людей, які отримали щеплення від 6 до 9 місяців тому, вони зараз найактивніше щеплюються. Бустерна доза є рекомендованою. Щеплюватимуть лише двома вакцинами, каже Світлана Лукаш. Рекомендовано введення бустерної дози в МРНК-вакцини, тобто це Модерна і Pfizer, Комірнаті. Єдине, що після коронаваку рекомендовано введення тільки Pfizer. Це було рішення Національно-технічної групи з питань імунізації, ми його притримуємося. За словами чиновниці, дітей віком від 12 до 18 років поки не планують щеплювати втретє. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.